Олександр Крижов – лікар-стоматолог, волонтерський стаж якого налічує понад 30 років. Ще у часи аварії на ЧАЕС він лікував ліквідаторів поблизу зони катастрофи. А зараз чоловік надає такі послуги нашим українським захисникам. У січні 23-го лікар отримав мобільний стоматологічний кабінет, на якому, зокрема, надавав свої лікарські послуги бійцям 129-ї бригади тероборони, що несли службу поблизу фронту. Я скажу тільки про людей, котрі допомогли мені, як би сказати, проштовхнути цю ідею. Завдяки таким людям, на що хоч можна зробити. А це Олександр Лупашко, один з благодійників міського фонду «Волонтерський штаб Кривий Ріг». Різноманітною допомогою цивільним та військовим займається з перших днів вторгнення та завжди тримає руку на пульсі. Так, наприклад, мешканцям багатоповерхівки, поблизу якої влучила російська ракета, чоловік допомагав переїхати у нові місця мешкання. А після підриву Каховської ГЕС разом із іншими волонтерами регулярно розвозить питну воду жителям Нікопольського району, який залишився без централізованого водопостачання вже на наступний день після чергового теракту росіян. Обидва криворіжця з нагоди Дня Конституції України, а також за активну волонтерську діяльність, професіоналізм та патріотизм, з надання допомоги цивільним та військовослужбовцям Збройних сил України під час агресії РФ отримали подяки від Ради оборони міста. Відзначили й інших фахівців – рятувальників, що допомагали ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, поліцейський сектор, що підтримує правопорядок на вулицях міст та працівники якого фіксують військові злочини росіян, комунальників, які долають наслідки ракетних ударів та роблять усе можливе, аби наше місто залишалося, зокрема, із водою та іншими зручностями цивілізації. Нікому з тих, хто тут знаходиться, не буде стидно перед своїми там дітьми, внуками, правнуками. І кожен скаже, що він робив, і де був його фронт, і що він робив на своєму місці під час цієї великої визвольної української війни. Перемога буде за нами, буде наш день перемоги, і ми будемо великою українською нацією. Попри усі виклики, Кривий Ріг продовжує гостинно приймати вимушених переселенців з населених пунктів, що знаходяться у небезпечній зоні. Лише протягом минулого тижня до міста офіційно приїхали 164 особи, у тому числі з Херсонщини. І ці люди, яких ви бачите на своїх екранах, точно не пройдуть повз нових криворіжців, якщо їм необхідна буде підтримка і допомога. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.